Доброго ранку, на годиннику 8:30 в ефірі Суспільного мовника новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Штрафні санкції для населення передбачені за відмову та несвоєчасну сплату рахунків з розподілу природного газу. Про це каже комерційний директор акціонерного товариства «Хмельницьгаз» Олександр Надольний. За його словами, у січні та лютому штрафи не нараховуватимуться. Законодавством, а саме кодексом газорозподільних систем, так само договором на розподіл природного газу, передбачені штрафні санкції у разі несплати вчасно за розподіл природного газу. Я хочу зазначити, що вчасно – це до 20-го числа поточного місяця абонент має сплатити плату за доставку. Розмір штрафних санкцій передбачений коефіцієнт 2. Тобто, якщо людина не платить там місяць, ми штрафну санкцію нарахуємо в подвійному коефіцієнті. Олександр Надольний додає, можна сплатити рахунки за розподіл газу на кілька місяців наперед. Нагадаю, з 1 січня 2020 року споживачі природного газу отримуватимуть окремі рахунки. Один за його споживання, інший за його доставку. Раніше вартість доставки природного газу була закладена в один рахунок за спожитий газ. До лав Національної поліції Хмельниччини приєдналися 11 молодих поліцейських, які пройшли серйозний відбір та найближчим часом вирушать на навчання. Юнаки та дівчата працюватимуть у групах реагування патрульної поліції та конвойній службі. Про це розповіла прес-секретарка Нацполіції області Інна Глега. За її словами, новообранці склали урочисту присягу та поїдуть на навчання, яке триватиме півроку. Після повернення на Хмельниччину поліцейські виконуватимуть службові обов'язки за обраним напрямком діяльності. Семеро хмельничан завітали на відкриття тижневого вікімарафону всеукраїнської акції з написання статей до Вікіпедії з нагоди дня її народження. Про це розповіла завідувачка абонентським відділом Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Олена Грицишина. За її словами, ідея полягає у написанні рекордної кількості нових статей до популярної онлайн-енциклопедії. Стаття має відповідати критеріям значимості з посиланням на авторитетні джерела та не порушувати авторське право. Як усе відбувалось, бачила Леся Боровець. Перша завітала на вікімарафон студентка Хмельницької гуманітарної педагогічної академії Ольга Підберезна. Каже, прагне набути досвіду редагування та наповнення Вікіпедії, щоб працювати і надалі в цьому напрямку. Ми знаємо, що в інтернеті є багато помилкової інформації, це дуже цікаво і така плідна робота над поширенням достовірної інформації, скажімо так. Я пишу статтю, зараз працюю, вірніше, над цією статтею редагую про Шевченка Володимира, письменника Хмельниччини, тому що я хочу, щоб наші і студенти, і взагалі люди знали про наших письменників і знали не лише в нашій області, а й за межами її, і в Україні, і за кордоном також. Почерпнути нові знання та поділитися своїми в Вікіпедії вирішив літератор та краєзнавець Валентин Говорун. Каже, працює задля того, щоб люди дізналися більше про рідний край. В інтернеті дуже багато моєї літератури, джерел, над якими я працював, але в Вікіпедії перше. Тому ми якраз зараз перші статті і закидаємо. А що саме? Комплексне дослідження села Храбузна Полонського району і, думаю, села Анацьківці Полонського району. Також були надруковані і село Воробівка Полонського району, тому що я зараз працюю над Полонським районом, над цією тематикою. Обласна наукова бібліотека у 2018 році вже брала участь у вікімарафоні. Тоді про архітектурні та культурні пам'ятки краю було написано 22 статті працівниками відділу охорони пам'яток Хмельниччини, каже завідувачка абонентським відділом Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Олена Грицишина. Наша бібліотека вже займала призові місця по наповненню Вікіпедії. І ось цього року ми знову ж долучаємося до вікімарафону. Вже розпочали роботу по наповненні Вікіпедії такими статтями про наших земляків видатних, про такі історичні статті про наші населені пункти. Надіємося, що до 1 лютого ми ще більше наповнимо Вікіпедію і надіємося, що і цього року ми отримаємо якесь призове місце. Цьогоріч вікімарафон приурочений 16-й річниці з дня створення української Вікіпедії. Триватиме всеукраїнська акція до 1 лютого. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!